80 років по тому у музеї імені Вадима Сідура провели екскурсію для однокласниці відомого митця. Разом вони навчалися в Маріїнській гімназії, де зараз і розташований музей. Десятки робіт та старі фотографії повернули Жанну Шульман в минуле та огорнули спогадами. Які факти із життя Вадима Сідура згадала однокласниця, дивіться в нашому сюжеті. Цьому фото понад півсотні років. На ньому відомий скульптор та художник Вадим Сідура в колі однокласників. Не вистачає лише Жанни Шульман. А все через те, що саме вона в цю мить робила світлину на згадку. Зараз Жанні Йосипівні 97, а в її серці і досі живуть спогади про того хлопчика на фото, якого вона знала з дитинства. Однією із мрій дніпрянки було відвідати музей імені талановитого однокласника. І ось вона тут, у колишній Маріїнській гімназії. Школа славна випускниками, і ми раді, що ви завітали відвідати наш музей. Учениці, одягнені у форму гімназисток 30-х років, провели Жанні Йосипівні екскурсію музеєм. Як професійному скульпторові і члену спілки художників, Вадимові Сідуру надали майстерню, які народилися такі твори. Десятки робіт та старі фотографії митця змусили поринути в минуле. Жанна Йосипівна поділилася найтеплішими спогадами про друга дитинства. Він з першого класу вчився місце. Він рисував завжди. І до школи рисував, і в школі рисував. Всі тетраді у нього були зрисовані. У мене були длинні коси. Він брав мою косичку в чорнило і рисував. У музеї Вадима Сідура представлені репліки графічних та скульптурних творів митця. Усі вони наочно демонструють складний шлях змін на творчій дорозі майстра. Об'єктів тут близько 30. Чому кажу близько? Тому що є більш станкові великі об'єкти, є більш маленькі репліки, є власне роботи, які були переосмислені. Чому? Тому що це були роботи у Вадима Сідура графічні, але художники, скульптори, керамісти, вони перетворили їх у барельєфи. Музейна зала не пустує. З кожним днем охочих доторкнутися до творчості відомого митця стає більше. Громадськість дуже зацікавилася музеєм, тому багато таких звернень саме завітати до музею. І ми завжди всіх радо запрошуємо в музей. На сайті НВК є посилання на реєстрацію, реєструємо і обов'язково проводимо екскурсії. Вхід вільний. Музей працює у Дніпрі з вересня 2021 року. Дар'я Пшиша, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».